Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Автобусне сполучення між Тернополем й іншими областями не призупиняли. Попри карантинні вимоги червоної зони, працюють і дитсадки міста. У Тернополі на дотримання карантинних вимог перевірили овочевий ринок на Шептицького. Чи виявили порушення? У Чорткові відкрили першу у місті веломайстерню, де можна безкоштовно відремонтувати велосипед. Попри те, що Тернопіль у червоній зоні карантину, автобусне сполучення між містом й іншими областями не призупиняли. Автобуси з міської автостанції номер 1 сьогодні курсують з 5 ранку, розповіла начальниця відділу пасажирських перевезень Ганна Юрковська. Їздить і громадський транспорт у Тернополі. Також попри карантинні вимоги червоної зони у місті працюють дитячі садочки. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Автостанція номер 1, що на вулиці Живова, продовжує обслуговувати приміські, міжміські, міжобласні і міжнародні рейси. Автобуси звідси сьогодні курсують з 5 ранку, каже начальниця відділу пасажирських перевезень Анна Юрковська. За її словами, на сьогодні заплановано 500 рейсів. На сьогоднішній день на роботу автостанції не відразилося практично ніяк, тому що в червону зону попав тільки Тернопіль. А ми працюємо з перевізниками, з всіма перевізниками нашої області, всіх районів і перевізниками інших областей. Ні сьогодні, ні вчора до нас ніхто не звертався з ніякими повідомленнями про те, щоб обмежити роботу автостанції. Закривати нам немає можливості, тому що ми один раз вже закрилися. Ви самі розумієте, що це будуть великі економічні збитки. Ми понесемо великі втрати, і в нас тоді не буде. В нас великий штат по області. Нам потрібно людям виплачувати зарплату. Так що ми практично не хочемо закривати і не маємо можливості закривати. На 6-й платформі автобус «Тернопіль-Шумськ». Він відправляється об 11:25. У салоні жодного пасажира. Нема, люди почули, що червона зона і не їздять. Ще до цього часу ще щось трошки рухалися, а зараз один, два, три пасажира і все. Зранку десь 4 пасажира. І то десь, напевно, ті, що на Польщу їдуть, бо з сумками великими. І тільки всього. Галина Віхар купує квиток до села Дмухівці Козівського району. Ні, бо то не треба закривати, бо треба їхати людям десь. Ну, я так вважаю. А так, в 11-й годині виглядає зупинка на вулиці Острозького. Водій, який їздить за 29-м маршрутом Василь Нечай, каже, сьогодні він працює з 7-ї години. Фірма скаже їхати. Я не працюю в міліції, я працюю в фірмі. Я підчиняюся фірмі. Якщо мені скажуть їхати, я поїду. Тернополянин Петро Лойко каже, громадський транспорт має працювати. Якщо не буде ходити громадський транспорт, то ми паралізуємо все. Більшість людей їздить на роботу. Чим добиратися? О 17-й годині з тернопільського дитсадка номер 3 забирає доньку Вікторію Віта Великошич. Я вважаю, що якщо дитсадки закриються, буде велика серйозна проблема для багатьох сімей, тому що переважна більшість батьків не має з ким залишати дошкільнят. Я вважаю, що потрібно дотримуватись усіх заходів безпеки, але дитсадки повинні працювати. За словами завідувачки садка Ольги Довбенко, заклад відновив свою роботу після карантину 1 червня. Працівники дотримуються карантинних вимог. Сьогодні до садка прийшли 96 дітей з 213. Сьогодні прийшли рекомендації, саме засідання штабу техногенної комісії. Виконуємо всі рекомендації Міністерства охорони здоров'я, тобто не допускаємо нікого посторонніх і батьків, в тому числі, на територію закладу дошкільного. Дітей приймаємо, як ви бачите, в нас є столики, вихователі приймають дітей на вулиці. Батьки не заходять на територію, тільки отут дотримуються також дистанції. Світлана Лазорик, Анжела Шова, Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. «Укрзалізниця» відновила висадку пасажирів у Тернополі. Посадка при цьому заборонена. Про це розповіла чергова тернопільського вокзалу Любомира Шевкун. Багато людей в нас, які поїхали на відпочинок Херсон-Олексіївка, побрали квиточки до Тернополя. Сьогодні, на даний час, я заступила з 8-ї години, в мене скарг не було. Від пасажирів скарги не було. То, що здають квиточки повернення,
роблять. За словами Любомири Шевкун, за добу через Тернопіль курсують 17 потягів далекого сполучення. Всі приміські потяги відмінили вчора, їх було 6. Нагадаю, вчора вранці, попри заборону у Тернополі на залізничному вокзалі, вранці зупинилося 5 потягів, до яких впускали і випускали пасажирів. Це зафіксували на камеру наші кореспонденти. Заборона була пов'язана із тим, що місто у червоній зоні карантину. Це вказано на офіційному сайті «Укрзалізниці». Також ми надіслали інформаційний запит до керівництва «Укрзалізниці», щоб дізнатися, чому заборони на Тернопільському вокзалі не дотримувалися. Відповіді ще не отримали. Вчора на позачерговій сесії міськради міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що у місті не посилюватимуть карантинні обмеження, попри те, що Тернопіль у червоній зоні карантину. Україну поділили на червоні, помаранчеві, жовті та зелені зони карантину. Залежно від ситуації з захворюваністю на коронавірус, це зробили відповідно до постанови Кабміну від 22 липня, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, на Тернопільщині червоний рівень, наразі у Тернополі, відповідно до карантинних вимог цієї зони, у місті мали б призупинити рух громадського транспорту, роботу садочків, торгово-розважальних центрів, кафе і ресторанів. До помаранчевої зони карантину в області увійшли Бережани та Бучацький район. Там мали б заборонити роботу розважальних закладів і ресторанів вночі, планову госпіталізацію, закрити дитячі табори, а масові заходи організовувати за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. І жовта зона в області у Бережанському, Гусятинському, Козівському, Лановецькому та Чортківському районах. Там мали б обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. У Тернополі на дотримання карантинних вимог перевірили овочевий ринок на вулиці Шептицького. Це перший ринок, який перевірили після того, як Тернопіль увійшов до червоної карантинної зони. Працівники Держпродспоживслужби міста разом з поліцейськими обійшли понад сотню торгових точок цього ринку, розповіла працівниця Держпродспоживслужби Тетяна Мандрик. Як це відбувалося та чи виявили порушення? Тарас Бурак розповість. Це овочевий ринок на вулиці Шептицького у Тернополі. Продавчиня Наталія працює без маски. Її одягає, коли підійшли інспектори. Дивіться, я хотіла, щоб пояснити. Він стояв тут півтора місяці кожен день, і жодна людина не попросила. Через то ми не витягуємо. Якби ним користувалися, ми б докуповували. Я вважаю, що треба просто припинити цей карантин. Нехай цей вірус піде, нехай ми всі ним перехворіємо. Все одно більшість людей безсимптомно перехворіє. Хто має одужати, він одужає, і той, хто має супутні хвороби, все одно його не спасеться, і він десь підхопить. Якщо людина приходить в супермаркет, бере хліб, дивиться на нього, ставить, то нема гарантії, що людина після неї не купить той самий хліб і не заразиться. Так не зупинити просто. Продавчиня Ольга каже, карантинних вимог дотримується. Маски, рукавички є, змінні маски є, антисептик, салфетки є. Працівниця Держпродспоживслужби Тернополя Тетяна Мандрик розповіла, як перевіряють ринки після того, як Тернопіль внесли до червоної карантинної зони. Хоча Тернопіль і віднесли до червоної зони, але ринки працюють у звичному режимі. Тобто ми контролюємо всі ті ж самі заходи, що і раніше. Що ми виявили сьогодні, основні порушення – це неправильне носіння або відсутність маски у працівників, які займаються реалізацією фруктів, овочів та інших харчових продуктів. На деяких торгових точках відсутні антисептики для дезінфекції рук. Максимальний штраф за ці порушення – 420 гривень, каже Тетяна Мандрик. За її словами, сьогодні працівників ринку не штрафували. Їм розповіли про карантинні вимоги і попросили їх дотримуватися. Штраф, каже Тетяна Мандрик, випишуть, якщо ці порушення зафіксують повторно. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Тетяни Мандрик, загалом з початку карантину у Тернополі працівники Держпродспоживслужби провели понад 500 перевірок на дотримання карантинних вимог. За цей час, каже Тетяна Мандрик, склали 24 постанови про порушення карантину. У 8 жителів на Тернопільщині підтвердили коронавірус за добу. Це на 19 випадків менше, ніж учора, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Матіпура. За її словами, захворіли люди у Тернополі і трьох районах.
5 випадків зареєстровано вчора в місті Тернополі. Один медичний працівник по одному випадку з Бараський район, Чортківський, Підволочиський. В Чорткові це в нас одна дитина і в Підволочиську це медичний працівник. За добу, за словами Світлани Матіпури, одужали 17 людей. Це стільки ж, як і попередньої доби. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині COVID-19 лабораторно підтвердили у 3121 особи. Одужали з них 1845 осіб. Померли через ускладнення 39 жителів області, каже Світлана Матіпура. За її словами, це найнижчий в Україні показник смертності через ускладнення від коронавірусу. Тернополянин затримав крадія, який намагався обікрасти його комірчину у під'їзді і повідомив про це поліцейських. За словами слідчого Тернопільського відділу поліції Олександра Вузенького, поліцейські приїхали на місце події і затримали підозрюваного. Як з'ясували правоохоронці, обікрасти комірчину намагався 38-річний тернополянин, двічі судимий. Місяць тому підозрюваний викрав велосипед вартістю 4 тисячі гривень, а за кілька днів у Тернополі викрав у чоловіка гаманець, телефон і зняв з його банківського рахунку майже 30 тисяч гривень. Наразі підозрюваним інкримінують 4 статті Кримінального кодексу України – грабіж, крадіжку, замах на вчинення злочину і крадіжку з проникненням у житло. Відповідно до цих статей чоловіка можуть ув'язнити від 3 до 6 років, каже Олександр Вузенький. За його словами, зараз правоохоронці обирають йому міру запобіжного заходу. У центрі Чорткова встановили першу у місті вуличну веломайстерню, розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, на облаштування веломайстерні з міського бюджету виділили 10 тисяч гривень. У цій веломайстерні велосипедисти самостійно і безкоштовно можуть полагодити свій транспорт. Для цього там є набір інструментів. Для огляду чи ремонту велосипед можна підвісити за сідло, каже Володимир Шматько. Також у майстерні є насос із насадками, іголка для накачування коліс. За словами Володимира Шматька, у Чорткові планують ще встановити такі веломайстерні у місцях, де найчастіше їздять велосипедисти. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.